У комунальних будинках, які мають 14 та 15 поверхів, міська рада має намір замінити застарілу систему протипожежної безпеки. Із 48 висотних будинків наразі це вдалося зробити лише в одному. Тільки тут мешканці кожної квартири не заперечили проти нової системи захисту від вогню. От тут і от там. От це ці пожежні сигналізації. У міськраді кажуть, ще кілька років тому починали встановлювати нову систему протипожежної безпеки у 4 будинках, але роботи не закінчили, адже згоду на доступ до квартири має дати кожен мешканець будинку. Частина людей розуміють те, що дійсно потрібно це встановити, дають згоду на доступ, а частина людей, які категорично відмовляються, мотивуючи тим, що це є моя приватна власність і я не хочу ніяких встановлювати таких сигналізаторів. Без них така система буде неефективна, вона не буде здана в експлуатацію. Щойно у будинку починається пожежа, сигнал про неї надходить на центральний диспетчерський пункт, а звідти до пожежників. На кожному поверсі є гідранти, щоб швидше загасити вогонь, а також вентиляційні шахти, які у разі пожежі знедимлюють коридор та ліфт, щоб люди могли вийти з будинку. Я рахую, що таке потрібно, мало що всяке буває в житті, не дай Бог, звісно. Але краще, як то кажеться, подути на холодне, чим потім опектися. Цьогоріч мерія має проекти і гроші на нові системи протипожежної безпеки у 5 висотних будинках, якщо буде згода людей.